Учениця 11-го Б-класу ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Анастасія Степко уже визначилася, із якого предмету буде проходити пробне ЗНО. З самого початку я хотіла здати пробне ЗНО з двох предметів – це з української мови та з англійської. Але все-таки в зв'язку з епідемією не можна здавати два або більше предметів, потрібно було обрати якийсь один. І я обрала англійську мову, тому що це йде важкіший предмет, на мою думку. Анастасія додає, під час навчання в онлайн-режимі важко підготуватися до ЗНО. Взагалі дуже важко охопити весь матеріал, який нам дається на дистанційному, тому що ми не в школі, ми не можемо прийняти всю ту інформацію, яку дасть вчитель. Саме тому я пішла до репетитора з англійської мови, щоб він мені допоміг в цьому, щоб можна було добре здати ЗНО. Вчителька математики ЗОШ номер 25 імені Івана Огієнка Ліна Стойко розповідає, чи впливає на здачу ЗНО дистанційна форма навчання. Я як вчитель математики і класний керівник 11 класу вважаю, що дистанційне навчання, яке триває в закладах освіти, нічим не зашкодило в роботі нашим 11-класникам. Навіть навпаки, корисне. А зараз поясню чому. По-перше, уроки проводяться за розкладом, майже всі онлайн. Матеріали вичитуються по програмі. По-друге, у випускника є можливість приділити більше часу тим предметам, які обрав на складання державної підсумкової атестації чи зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто у 11-класника є можливість зануритися в роботу з тестами, завданнями відкритої форми і працювати. Сьогодні останній день, коли можна подати заявку на проходження пробного ЗНО, каже методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Додає про процес реєстрації. Потрібно чітко визначитись з предметом, який дитина хоче зареєструвати на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Потрібно зайти на сайт Вінницького регіонального центру, до якого ми відносимось, і пройти процедуру реєстрації. Єдине, що на відміну від реєстрації на основну сесію, дана процедура саме пробне зовнішнє незалежне оцінювання є платним. Цьогоріч вартість пробного ЗНО становить 240 гривень. За словами Ірини Ковальчук, цього року Українським центром оцінювання якості знань запроваджені нововведення. Цьогоріч кожен, хто бажає пройти пробне ЗНО, має можливість зареєструватись лише на один із предметів. Тому що ми хочемо забезпечити якісну роботу на пункті тестування, ми хочемо забезпечити безпечні умови на пункті тестування. Але всім, хто зареєструється хоча б на один із предметів, в онлайн-режимі на персональну сторінку власний кабінет будуть кинуті тестові зошити абсолютно по всіх предметах. За словами методистки Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірини Ковальчук, у 2021 році, на відміну від попередніх років, пробне ЗНО відбуватиметься в один день. Наразі ця дата запланована на 10 квітня. Ірина Ковальчук додає, на пробне ЗНО на сьогодні зареєструвалося 5005 осіб. Із них проплату зробили 2696 чоловік. За її словами, якщо проплати не буде здійснено до 23 січня, реєстрація буде анульована. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.